Свої вірші на висоті читатимуть поети з різних куточків України. Ініціатором поетичного сходження на Говерлу минулого року став голова Івано-Франківської спілки письменників України Євген Баран. Тоді і вирішили зробити акцію традиційною. Минулого року, коли оцей чоловік, Євген Баран і інші письменники, Процюк, це Івано-Франківський письменник Степан, інші письменники піднялися на Говерлу, сидить купа, купезна народу і кажуть, це ви поети, а ті, ми поети, то читайте, як ви поети. Їм не дали навіть передихнути. І коли ми прийшли на Говерлу, а там чекають люди, і чекають люди не лише місцеві, а з Черкас. Звідки ж ви люди? Ми з Черкас. То, мабуть, ради цього треба було туди дертися.